Они никуда не хотят ехать. Они хотят что-то непонятное, пока еще понятно, что за шоу происходит. Зараз я проеду. Я не відмовляюсь. Я не відмовляюсь, ще раз. Льоша, ти слышиш, що я не відмовляюсь? Пане полковнику, ви чуєте, що я не відмовляюсь? Указ президента, закону і постанову президента. Треба модельні документи. Обов'язково. А мені ще цікаво, що ви не відмовляєтесь до нас. Я не відмовляюся, чекаю поліцію, яка підтвердить всіх цих людей, що... Да. Ну, я не хотів, що місце, щоб повістку партизу. Да. Когда что? Я не знаю, как они нашли семью. Я не подпишу, а то вам семью нашли, скажи мне, пожалуйста. Я подпишу еще раз, я хочу полицию, я сказал еще раз, я жду, что приехала полиция, узнала, кто эти люди, я подпишу. Нет, в том-то и дело, никто не представился. Ну что сделаем, давай в нем. Я слышу, сейчас я подпишу. Дайте полиция приедет, значит, надо у них документы проверить. Для вас понятие растяжено, а для меня зараз не поляки. Я не відмовляюсь, я сказав, що я хочу підписати. Ні, я просив, я сказав, ні, я сказав, що я підпишу зараз. Я сказав, все, чекаємо. Чекаємо, я зараз підпишу. Ну, почекайте. Ви ж кажете, що ви не збіжите? Ніхто не збігає, то ви вже 2 години ждемо твою поліцію. Алло, да. Все? Да. Закінчили? Пока.